Із зони АТО повернулася група криворізьких пошуковців, які беруть участь в гуманітарній місії з пошуку та ексгумації тіл загиблих бійців української армії. Ребята, коли приїхали, їм випали іспитання погодних условий, тому що, як відомо, почався шторм, сильний вітер, дощ, і, звісно, на два дні воно затруднило роботу, тому що практично невозможно було нікуди поїхати, але все одно вони, честь їм і хвала, тому що вони в таких непростих условиях все одно змогли зробити кілька виїздів і добитися результату. Результатом роботи пошуковців минулого тижня стали знайдені тіла 17 бійців. Частину з них можна опізнати, але ті солдати, які поклали своє життя під час щільних артилерійських обстрілів, мають мало шансів на опізнання. Працюючи на місцях знищення наших колон, пошуковці бачили багато жахливих картин. Але були й такі, від яких щеміло серце по-особливому. Це от знайдений от такий амулетик в виде сердечка з надписью «С нами Бог». Він лежав серед разбросанных вещей, которые принадлежали кому-то из бойцов. Но оно, наверное, больше всего бьет и поисковиков, и любого нормального человека. Було за минулий тиждень і багато другорядних вражень та спостережень. Вони більше стосуються людей, які проживають на території підконтрольній ДНР, де і працюють наші пошуковці, згідно з міжнародними домовленостями на високому рівні. Із того, що найбільше запам'ятається, це, мабуть, какое-то благожелательное такое отношение у большинства жителей, которые стремились оказать нам помощь именно в поисках неизвестных захоронений. Для пересічної людини неможливо звикнути до вигляду озброєних людей. Їх на вулицях населених пунктів в зоні АТО безліч. Цей невід'ємний атрибут воєнного часу увесь час тримає пошуковців у напруженні. Закон, я так розумію, там це чоловік з ружьем. Тобто, у кого оружие, тот і прав. Поэтому в ходе наших работ мы старались всегда, как говорится, покидать сопредельную территорию до наступления сумерек, потому что наши ребята нас предупреждали, что с наступлением сумерек там законы и договоренности прекращают свою работу. До загального настрою додаються ті негаразди, які супроводжують наших пошуковців чи не з перших днів виконання їхньої місії. В першу чергу це несправна техніка, яка не витримує найменших навантажень. Мы всегда старались выезжать на двух машинах, для того, чтобы тянуть поломавшуюся машину. И так было очень часто. Практически каждый раз что-то происходило. Про цю проблему вже говорилося багато, але це не дало бажаних результатів. Допомоги від держави немає. Підтримують пошуковців у їхній нелегкій справі звичайні люди. Ми посчитали 30% наших проблем, то, что мы не выехали, или там, это, конечно, поломка автотранспорта. Поэтому мы очень нуждаемся в надежном автотранспорте. Еще раз повторю, нам не нужен его, он в подарок или специально купить, транспорт в аренду или на время, он очень необходим. Особенно рефрижератор, потому что больше всего это у нас с рефрижератором проблема. А что касается, у нас много идет на топливо. Вопрос химзащиты пока решается. Но отзываются люди с разных регионов, как правило, где нас лично хорошо знают. Это и Черниговская, Корюковка даже вчера звонили, ребята предлагали помощь, даже там какое-то устраивают какое-то действие по поводу сбора средств. Спасибо. Ребята, криворожане много помогают. Спасибо. В Днепре нашлись волонтеры, которые тоже снабжают теплыми вещами. Понимаете, с миру по нитке, конечно, есть результат. Але є дещо, що змушує забувати про всі негаразди. І про зламані машини, і про розтяжки, якими опутані всі посадки, і про звуки пострілів над головами. Забувати і сумлінно виконувати намічене. Було дуже приємно, коли воєнні підходили і благодарили нас за те, що ми робимо, за цю роботу, тому що її нікому просто виконувати, а матері повинні все-таки отримати синовей назад в будь-якому випадку. На зміну криворізьким пошуковцям від учора в зоні АТО працює зведений загін киян та дніпропетровчан. Роботи заплановано чимало, турбує одне, аби лиш не було загострення ситуації, що унеможливить подальші пошуки. А це означає, що багато матерів не матимуть шансу дізнатися про долю своїх синів.